Привіт! Сьогодні на читанні нам потрібен букварик, тому розгортаємо його на сторінці з цифрами 4 і 2. Буква Е. Як пам'ятаємо, вона позначає голосний звук, який можна говорити довго або ж навіть кричати. Тому, коли ми бачимо його у слові, вимовляємо довше, ніж звичайні приголосні звуки. Отож, в першому завданні прочитаємо разом зі мною слова. Екран. Екран. Етикет. Етикет. Це усі правила гарної поведінки. Етикетка. Етикетка. Наліпки, які ми можемо побачити на різних продуктах і пляшках. Етикетка. Наступні слова. Лев, левеня, лелека, Емма, Емма, дівоче ім'я, Еріка, теж ім'я, та електрика, електрика. Зараз спробуємо знайти слово до схеми. Як бачимо, слово має починатися голосним звуком. І наступні два приголосні, знову голосна і приголосна. Давайте перевіримо перше слово. Е. Звук Е є першим складом. Так. І другий склад. Кур приголосні, а голосна. І «н» знову приголосна. Отже, у звуковій схемці позначили слово «екран». А до малюнка нам підходить яке слово? Електрика. Так, тому що у розетці є електрика. Будьте уважні, зараз я прочитаю для вас текст, а ваше завдання – визначити його тему. Тобто сказати, про що розповідається у всьому тексті. Увечері ти заходиш до кімнати і натискаєш на вимикач. Світло від електричної лампи. Вона схожа на скляну грушу. Усередині нитка з металу. Коли ниткою проходить електричний струм, вона нагрівається і світить. То про що цей текст? Можна сказати, що він про світло, або ж про електричний струм. Світло використовують для того, щоб освітлити якусь певну кімнату, територію. Раніше таких ламп не було, і люди використовували вогонь для того, щоб навколо ставало світло. Пізніше придумали свічки. Після цього різні лампи, в які потрібно було заливати певні речовини. Ну, а зараз у нас є сучасні лампочки. Тепер і ви спробуйте прочитати цей текст і подумати, чому не можна залишати увімкнутою електричну лампу просто так, коли ми нею не користуємося. Якщо ви вже встигли прочитати, то давайте поміркуємо разом, як працює лампа. Отже, металева ниточка всередині лампи постійно нагрівається, і якщо її не вимикати, коли ми не користуємось лампою, то це може бути небезпечно. В сторінці 43 є пари складів, які розділені між собою рисочкою. Я буду читати першу пару, а ви – другу. Си, а ви читаєте се. Продовжуємо. Рі. Ді, лі, ши, пи, ви, чи, ні. Тепер міняємося місцями. Ви читайте першу пару слів, а я другу. Се.
ви читаєте рі. Ре, де, ле, ше, пе, ве, че, не. Молодці! А тепер послухайте казку. Петрик та Еріка гралися в кімнаті. Почулося з розетки. Діти повернули голови і побачили маленького гнома. «Я живу в розетці», – сказав гном. «Я незвичайний гном. Електричний». «А що вміє електричний гном?» – запитала Еріка. «Рятувати дітей», – відповів гном. «Від чого?» – здивувався Петрик. «Від удару електричним струмом», – от казав гном. «А це дуже небезпечно?» – налякано спитала дівчинка. «Дуже, можна загинути». Гном підійшов до дітей і прошепотів. Як думаєте, що прошепотів гном діткам? Напевно, він попередив їх, що небезпечно гратися із електричними приладами і також розетками, в якій, власне, і живе гном. Та розповів якісь правила, чого не можна робити. Наприклад, не можна пхати в дірочки розетки різні предмети. Не можна торкатися розетки мокрими руками. А також не залишати ввімкненими електричні прилади в розетку тоді, коли ми ними не користуємося або коли йдемо з дому. А на домашнє завдання ще раз уважно прочитайте цю казочку. Всім па-па!